початку року на Закарпатті реалізували ряд ініціатив в сфері цифровізації. За період 2022 року відкрили 5 центрів надання адміністративних послуг. Це Буштино, Великий Бічків, Вилок, Королево і Наресниця. Це всі ЦНАПи більше 20 тисяч населення. Тобто ще більше якісних послуг ми зараз можемо отримати в цих ЦНАПах. В області функціонує 44 ЦНАПи. Протягом року громадянам надали близько 375 тисяч послуг. З них 173 тисячі – це для внутрішньопереміщених осіб. А також наші внутрішньопереміщені особи знайшли собі роботу через наші ЦНАПи – це біля 10 тисяч осіб. У 8 ЦНАПах встановили електронні черги. Також усі 64 громади пройшли навчання з кібербезпеки та кіберзахисту. Від початку війни область отримала понад 50 установок Starlink. Ними забезпечили ряд важливих об'єктів, а також деякі з партій передали закарпатським захисникам на передову. Крім цього, Закарпаття представило Україну на міжнародній конференції з кібербезпеки у Чехії. Також на Закарпатті були запущені різні чат-боти. Це один із чат-ботів для працевлаштування. Також був запущений чат-бот для повітряної тривоги і був запущений портал для допомоги внутрішньопереміщених осіб. Це знайти роботу, шукаю роботу. Там різні виклики, з якими вони стикаються. Цей портал зараз знаходиться на тестуванні. З наступних корисних ініціатив – альтернативне цифрове телебачення, яке працюватиме на випадок відключення ефірного мовлення. Також понад 550 навчальних закладів облаштували інтернетом в рамках проєкту «Wi-Fi в укриттях». А в квітні створили закарпатський IT-кластер. Дуже багато компаній, скажімо так, майже панічно почали релокувати свої потужності і своїх працівників на територію Закарпатської області. Для того, щоб допомогти їм з вирішенням першочергових потреб, тобто пошуком місця для релокації, реєстрацією належного оформлення переміщених осіб, був створений Закарпатський IT-кластер. Ми одразу почали взаємодію із УЖНУ. Зараз ми напрацьовуємо освітні програми, також були скоординовані освітні програми з кожною з наших компаній. Деякі з них вже доступні в онлайн-режимі абсолютно безкоштовно для того, щоб люди, які втратили можливість працювати, могли пройти навчання і отримати нову спеціальність, завдяки якої вони можуть жити і працювати тут. Плани на наступний рік чималі. Окрім відбудови наступних ЦНАПів та впровадження нових послуг, планують реалізувати такі ініціативи, як електронний квиток та рецепт. Це ми хочемо створити такі додатки, застосунки, які дадуть змогу в електронному режимі, в електронному варіанті отримувати там нам доступні ліки, знаходити ближчу аптеку, знаходити, де знаходяться ці ліки в цій аптеці, і там, щоб ми бачили, скільки відстань до цієї аптеки. Крім цього, планують створити додаток «Моє Закарпаття». Тут будуть доступні актуальні послуги для мешканців області, серед яких сплата адміністративних послуг, паркування, сповіщення щодо послуг ЖКГ, поповнення транспортної картки та інші корисні ініціативи.